Вінничани та переселенці зібралися у середмісті на підтримку Теймура Абдулаєва. На Майдані Героїв Небесної Сотні у Вінниці згадували про всіх кримсько-татарських політв'язнів, зокрема бранці за сфабрикованою справою про тероризм Сімферопольської групи. Засудженого окупантами до 16,5 років ув'язнення Теймура Абдулаєва більше року тримали у штрафному ізоляторі виправної колонії Башкортостану. Окупанти регулярно продовжували термін тримання в нелюдських умовах через буцімто порушення режиму. Лише напередодні бранця перевели з ШІЗО до блоку суворих умов тримання. Організатори акції роздавали вінничанам листівки та значки з зображенням Криму та розірваними кайданами як символ звільнення політв'язнів. Також зачитали листа матері Теймура Абдулаєва Диляри про жахливі умови тримання її сина. Коли адвокат прибув в лагерь, йому стало відомо, що Теймура в такому стані видворили в ШІЗО. За то, что он с температурой в 40 градусов в неположенное время лежал в постели. Позже Теймур мне рассказал, что его больного, слабого и с удушающим кашлем и температурой, когда он не мог подняться зимой, в снег под конвоем поволокли в карцер ШИЗО, который находится в подвале.